А от кіровоградська зірка після вольової перемоги над харківським «Геліосом» піднялася на 3 сходинки у турнірній таблиці. Гра у першій столиці розпочалася за так господарів. І вже на 6-й хвилині арбітр призначив у ворота кіровоградців пенальті за гру рукою у штрафному майданчику захисника Андрія Степанова. 11-метровий чітко реалізував Сергій Герасимець. 1-0. Щоб відігратися, нашим землякам вистачило 9 хвилин. В'ячеслав Горбаненко скористався передачею Вадима Шавріна і ударом з 16 метрів поклав м'яч у кут воріт «Геліоса». 1-1. Наприкінці першого тайму суперники ще раз обмінялися голами. На 41-й хвилині нападник харків'ян Руслан Качур востаннє у матчі вивів господарів вперед. А на останній хвилині тайму Олексій Чичиков забив свій дебютний м'яч у складі зірки. 2-2. Друга ж половина поєдинку стала бенефісом Вадима Шавріна. На 62-й хвилині він сам заробив штрафний удар і після подачі Андрія Мостового переграв голкіпера «Геліоса» Дениса Сидоренка. А за хвилину до завершення матчу Вадим Шаврін ефектно виконав ще один стандарт і приніс кіровоградській команді яскраву перемогу з рахунком 4-2 та 6-е місце у турнірній таблиці. По игре 2 раза отыгрываться, и все-таки забили 3-й, 4-й, проявили моральные волевые качества. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.